Пане Володимире, я, от, чесно кажучи, неймовірно вражений цими словами, які я зараз, власне, озвучив, цими цифрами, що за оцінкою американської розвідки за 5 місяців втрати загалом росіян в конкретній точці, саме на цій ділянці фронту, понад 100 тисяч, але це і поранені, і близько 20 тисяч убитих. Я, ну, це описує неймовірну м'ясорубку, яка відбувається уже протягом 5 місяців. І я розумію, що її, от цей маховик, він не зупиняється, що фактично те ж саме відбувається. І зараз, як ви можете схарактеризувати нинішню поточну ситуацію на цій ділянці фронту? Що відомо вам, що відомо вашим побратимам? Ну, те, що мені відомо, ну, по-перше, хотів би зосередити вашу увагу на озвученні цифри. Я вважаю, що, ну, за моїми оцінками, там, персональними, суб'єктивними, втрати ворога набагато більші, але саме загиблих у бою, але тут ключова деталь, що це за 5 місяців. Тобто зараз уже травень місяць, можливо, це з 1 січня, там, в такі втрати, це можливо. Але загалом треба розуміти, що фактичний бій за Бахмут почався в серпні-вересні, коли ворог оголосив там публічно для себе, взяв там певне ще більше для них Бахмут, там ще казали Слов'янськ, потім через поразку під Харковом, під Ізюмом, під Куп'янськом, тощо. Вони зрозуміли, що там, і після поразки під Лиманом, під Кремінною, в тому числі, вони зрозуміли, що Слов'янськ це взагалі треба якось тактовно забути, щоб їхня ганьба не сплила, хоча їхня ганьба, в принципі, спливає постійно. І тоді вони зосередили свою увагу виключно на Бахмуті. Тому, якщо говорити про загальні втрати боїв під Бахмутом, я думаю, що це більше, ніж населення Бахмуту до 24 лютого, до початку широкомасштабної війни. Я хотів би зараз ще до такої оцінки Інституту дослідження війни звернутися. Я знаю, що у військових висновки цього інституту іноді викликають, ну, не повне прийняття, так би мовити, але все одно це аналітична інформація із відкритих джерел, якою журналісти теж користуються. Отже, 8 квітня іще, тобто фактично майже місяць тому, було повідомлення, що за їхніми оцінками наступ Російської Федерації вздовж усієї лінії фронту згасає, що вже захлинулися спроби взяти Мар'їнку і Авдіївку, також темпи обстрілів у Бахмуті і його околицях на одних ділянках дещо знизилися, на інших зовсім зупинилися. Але це інформація майже місячної давності, тобто публікація. Скажіть, будь ласка, от цей тренд, ви його бачите, ви можете погодитися із цим висновком? І темпи, так би мовити, цього згасання просто дуже розтягнуті? Чи насправді от зараз уже кілька тижнів пройшло, і ви констатуєте, що ситуація інакша, і висновок Інституту дослідження війни не виправдався? Ну, те, що мені розказують побратими, які зараз там виконують задачі, я сам знаходжусь на ротації після багатьох місяців виснажливих боїв під Бахмутом, то ситуація лишається надзвичайно напруженою, надзвичайно динамічною. І насправді бої, жахливі бої тривають, і там якусь зміну порівнювати в порівнянні з тим, що було в грудні, з тим, що в січні-лютому, а і з тим, що зараз, ну, єдине, що можна порівнювати з тим, що погода стає набагато краще. Але загалом ворог продовжує застосовувати все, що у нього наявне. І так само я пам'ятаю, колись в грудні ворог міг собі дозволяти одночасний штурм на ділянці фронту в 10-15-20 кілометрів, то зараз, звичайно, він зосередився на самому Бахмуті, на західній частині Бахмуту. Тобто звузив ділянку атаки, так? Так, так. І це зараз, ну, останні кілька тижнів ворог продовжує спроби просуватися в напрямку оточення, в напрямку дороги Часів'яр-Бахмут, Хромове, те, що вони хочуть взяти під контроль певні висоти, ну, те, що там зараз от не більш критично. Тому ворог продовжує і гатити, і, ну, ситуація мало змінюється, це вже там котрий місяць, там вже, ну, насправді більше майже рік, тому що вже скоро можна буде рахувати, що рік триває оборона Бахмута, і повторююсь, по оцінкам, то ворог втратив тільки вбитими там як половину населення Бахмуту до війни. Тому, ну, я вважаю, що це просто в котрий раз показує
ганьбу ворога на весь світ. Треба прекрасно розуміти, що вони показали нездатність не тільки там про якийсь повторний широкомасштабний наступ на Київ, на там на Донбасі, все інше. Вони показують просто неспроможність твоєї військової машини робити щось таке велике. Але оцю от неспроможність щодня доказують, доводять звичайні хлопці, звичайні герої Збройних сил, наші побратими з Національної гвардії, які щогодини творяться диво, відбувають ці просто конвеєрні, тобто не можна сказати на м'ясні, не тільки м'ясні, а конвеєрні штурми, тому що штурмова група загинула, за неї йде наступна. Вражаючі речі, просто брак на емоції слів, якось це описувати. Неймовірна шана українським військовим, які здатні творити цей подвиг весь час і протистояти цим конвеєрним атакам. Пане Володимире, але от можна попросити вас трішечки дати нам розуміння нюансів людям, які менше, можливо, знають про те, як влаштована військова машина, і відповідно не можуть оцінити от ресурси, запас ресурсів. Ви пам'ятаєте, думаю, як і всі, це прислів'я українське, що поки товстий схудне, то худий може і померти від голоду вже. І Росія, безперечно, велика за територією, велика за ресурсами, велика за кількістю людей країна. І великим запасом до старту війни, але до повномасштабного вторгнення. Але ми розуміємо, що вже більше року триває ось ця м'ясорубка, зокрема і в Бахмуті. І от якщо Інститут дослідження війни говорить про певне виснаження, то це виснаження, воно ж, мабуть, не означає, що завтра все розвалиться. Але які можливості ще залишаються у Росії? Це виснаження свідчить, що фронт може бути активний там не в 100 кілометрів, а в 5 кілометрів? Чи що у Росії там їм треба довший час на ротацію? Чи в чому тоді полягає ось це виснаження, якщо загалом тренд для всього фронту можна визначити такий? По виснаженню все ж таки я не зовсім компетентний чітко давати визнання, чітко коментувати, чітко казати, адже це все ж таки прерогатива спеціальних служб, розвідки, агентури тощо, які знають реальні стани. Ми маємо чітко розуміти, що от нещодавні заяви цього блазня, який був поваром чи є поваром у бункерного психопата, вони можуть нести спеціальний там контрвплив. Ми можемо розуміти, що так само ворог якусь дезінформацію посилає тощо і тощо. Тому в першу чергу треба довіряти спецслужбам, у яких це є профіль, аналізувати здатності, розраховувати здатності ворога до того і до іншого. Те, що зараз ми бачимо, то дійсно ворог раніше міг впливати на велику ділянку фронту. Зараз він зосередився навіть до атак, до спроб просування в Бахмуті, вважаючи, що це якийсь там ідея фікс, ключ якийсь до будь-чого. Я не знаю, що вони хочуть цим показати, тому що те, скільки вони перемолотили своїх сил, і скільки часу вони на це витратили, просто весь світ з них сміється. І навіть якщо там вони завоюють, там просунуться на чергову будівлю, чи чергову вулицю, чи черговий квартал, не змінить ситуація, адже більша частина Донецької області звільнена, контролюється, і інша частина Донецької області буде звільнена, як і буде звільнена Луганська область, тощо. І суть війни, стратегію війни, тактику війни, ті дії, які вони зараз цими от конвеєрними м'ясними атаками, з тим обмеженою кількістю боєприпасів, хоча, на жаль, у них зберігається перевага в кількості боєприпасів, там десь 1-3, 1-5, вони використовують ці боєприпаси абсолютно так, ковровим, скажімо так. Бо був такий термін під час Другої світової війни, коврові бомбардування. От такою тактикою вони до сих пір користуються і накривають міста, накривають поля, села, посадки. Тому зарано казати якісь однозначні висновки. Так, в будь-якому випадку задача звільняти нашу територію. Робота перед Збройними силами України ще неймовірно велика попереду. І яких би висновків про можливе виснаження росіян не доходив Інститут дослідження війни, це означає, що, можливо, ця робота на крихту стає активнішою і легшою, але вона надзвичайно велика і важка попереду. Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, те, що погода стає
кращою на конкретно для ваших побратимів, які стоять на позиціях українських у Бахмуті. Це якось допомагає, це якось впливає. Я розумію, що зараз більшість боїв там ведеться уже в на території міста. Тобто специфіка їх дещо інакша, і тут уже розмочені водою поля, там ґрунт не так сильно впливає на характер цих бойових дій. Весна допомагає українській армії? В будь-якому випадку я пам'ятаю і знаю те, як наш підрозділ протягом багатьох місяців, це була зима, це були морози, це були там легкі снігопади, це були морози, і завжди боєць, який бореться, який тримає, відбиває ці штурми, він бореться з двома факторами: з ворогом, який постійно жме, постійно пробує просуватися, постійно завдає ударів, так і треба боротися з жахливими побутовими умовами. Відповідно, взимку вони набагато жахливіші у вигляді навіть той самий тих самих морозів, того самого замерзлого ґрунту, тощо. Як зараз, відносно легше, тому що немає таких нічних морозів, жахливих морозів, і від цього там побутові умови відповідно трошки легше, але і у ворога вони так само легші. Але знову ж таки, задача відбивати штурми, і це першочергова задача. Дякую, пане Володимире, спасибі за розмову. Дякую вам за неймовірну бойову роботу, вам і вашим побратимам. Рухаємося до перемоги. Бажаємо вам стійкості, душею із вами. Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи Нацгвардії України, був гостем ефіру «Апостроф ТВ». Рухаємося далі. Дякую.